Пожежа на Коперника. Полум'я охопило одну із квартир триповерхового житлового будинку у вівторок в Досвітах. Пожежники допомогли врятувати від вогню 4 людей та майно вартістю 15 тисяч гривень. Та постраждалі все ж є. Це матері з 10-річною донькою, які отруїлися димом. Вони зараз перебувають у лікарні. Причиною пожежі, стверджують експерти, стало коротке замикання електромережі.